20 серпня, субота, туристичний комплекс Буковель. Вода Day and Night Club запрошує. Співачка з ароматом сонця Наталка Карпа з новою клубною програмою. Сонце залежне, люби мене сонце. Вечірка для всіх сонцезалежних і тих, хто шалено любить літо-літо. Літо, я поїду на край світу, наберу тебе з собою все одно. Перша україномовна співачка з якісною європейською музикою в стилях хаус та діп-хаус. Живий звук. В програмі презентація та розіграш парфумів «Сонцезалежна by Карпа». Купуй квитки за спеціальною ціною онлайн та на сайті vodaclub.ua. Деталі за телефоном +38 067 350 99 11 або на сторінці «Вода Day and Night Club» у Фейсбук. 20 серпня, субота. Наталка Карпа у «Вода Day and Night Club».